школа, здравствуй. Здравствуй, ты прекрасный. Самые счастливые года. Добрые уроки и учитель строгий. С нами остаются навсегда. Здравствуй, школа, здравствуй. Школа, здравствуй, здравствуй, ты прекрасный. Школа моя величава, дивиться вікнами в світ, наче букет пов'язала мрії окрилених літ. Від шкільного порога ми пішли у далекі світи, освітила ти нам дорогу, рідна школа, як зіронька ти. Добрий день, шановні гості, педагоги, учні, батьки, випускники минулих років та жителі села Хлібне. Ми всі з вами сьогодні відзначаємо день народження школи. Це не звичайний ювілей, а ювілей поколінь. Одні вчили, інші вчилися, а деякі спочатку вчилися самі, а потім вчили наступні покоління. І так за днями дні, за роком рік, за десятиліттям десятиліття. І сьогодні ми разом говоримо «З днем народження, школо!» Что такое 100 лет? Что такое 100 лет? Это много, друзья, или мало? Что такое 100 лет? Это век или вечность и миг? Не понять, не узнать и не вычитать эту из книг. Что такое 100 лет? Это годы труда и свершений. Это радость побед, это горечь потерь и утрат. Это смена событий, времен, череда поколений. Это память, история, жизнь и особый уклад. В нашей школе 100 лет, этой датой мы вправе гордиться. В нашей школе 100 лет, 100 с достоинством прожитых лет. В ней сложилось немало красивых и добрых традиций. Целый век позади, и снова рассвет. Славних 100 років – це 82 тисячі уроків в цих стінах, 94 тисячі шкільних дзвоників, 500 вчителів та працівників, 2500 випускників. І це все вкладається в одне число – 100. Сьогодні на святі багато гостей, які від щирого серця бажають привітати нас. Для привітання та поздоровлення слово надається заступнику Лозівського міського голови Петренку Юрію Івановичу. Шановне товариство, шановна громада, поважні сільчани, селяни, хлібняни, а справді сьогодні епохальна подія, оскільки 100 років вік, впродовж віку школа була просякнута і героїчною, і трагічною історією. Вона започаткована з Першої світової війни, до неї докотилося відлуння війни громадянської. В приміщенні школи під час Великої Вітчизняної був розташований німецький штаб. Вона була визволена, як і вся Лозівщина, 16 вересня 43-го. Перші газові лампи в школі з'явилися 45-го. В ті роки вона була визнана кращою в окрузі за рівнем навчально-виховного процесу. Потім її обклали цеглою. Потім з'явилося опалення. З 2006-го
прийшов газ, і автономні котельні збудовані були. Те мудре керівництво того часу з надзвичайними потугами при підтримці багаторічних партнерів, меценатів, спонсорів, помічників, промайданчика, електродвигуна і, зрозуміло ж, державного підприємства «Укрспецвагон» за сприяння селищної ради, керівників всіх часів, провело воду, зробило зручні внутрішні кімнати гігієни. Сьогодні школа має інформаційне забезпечення. З двох вчителів і чотирьох класів, в школі сьогодні 9 класів, 99 учнів і 2,5 десятки працівників, в тому числі 16 педагогічних. Але школа – це не просто суха статистика, скільки випущено. Це не просто події. Школа – це для багатьох поколінь стала і країною щасливого дитинства, і другою рідною домівкою. А для хлібнян школа стала і центром, осередком культури. І як ми говоримо, школа виконувала і виконує на даний час справжню силозберігаючу функцію. Хоча ми розуміємо, що плин часу стрімкий, і ми приречені постійно доганяти і в якостях навчально-виховного процесу, і в навчальних досягненнях учнів, і в матеріально-технічній базі, і в оновленні педагогічного складу, і таке інше. Шановні присутні, 100 років – це справжній ювілей. Я перед приїздом намагався з'ясувати, скільки ж таких закладів по Харківщині. Мені сказали, менше десятка, і то практично мало функціонуючі. Школа в нас функціонуюча. Тому з нагоди іменин, з нагоди справжнього ювілею, з нагоди віку функціонування, я хочу передати слова найщиріших привітань від міського голови Сергія Федоровича Степанова, його імені від виконавчого комітету і депутатського корпусу, від імені народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршвальда, від всіх, хто навчався, для кого школа впродовж власного життя переповнювала душу і серце своїм традиційним гамором, для всіх, хто тут працював, для багатьох поколінь керівників, які її очолювали, для всіх, кого школа зробила людиною, громадянином і дала справжню путівку в життя. Тому я хочу оприлюднити подяку від Лозівської міської ради, колективу Панютинської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів номер 2 Лозівської міської ради Харківської області за вікову сподвижницьку працю на ниві розвитку здібностей численних поколінь хлібнян, зміцнення розумового, духовного, фізичного здоров'я дітей, майбутнього села, селища, держави та з нагоди сторіччя заснування закладу. 2 жовтня 2014 рік за підписом міського голови Степанова Сергія Федоровича. Від імені народного депутата України Гіршвальда Анатолія Мусійовича, від імені соціального партнера міста індустріальної групи УПЕК, школа отримує сьогодні подарунок, багатофункціональний пристрій, який буде вручено на сцені Лозівського міського палацу культури о 15-й годині, де відзначатимуться заходи з нагоди Дня працівників освіти. А подарунок від міста і від наших освітян – проєктор вартістю 5,5 тисяч. Дозвольте вручити і подяку, і сертифікат на отримання. Світлана Федорівна. Хочеться побажати всім і кожному спокою і затишку в душах, в родинах, в колективах. Простіше кажучи, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Хай нам щастить! Дякую вам!
Зі словами вітання до вас звертається голова Панютинської селищної ради Олексій Петрович Корпан та секретар Панютинської селищної ради Удовіченко Інна Олександрівна. Шановні вчителі, гості, діти, шановні присутні, сьогодні у ці дні в нашому селищі подвійне свято. По-перше, я хочу в канун свята Дня працівників освіти привітати всіх освітян і тих, хто сьогодні працює, ветеранів, педагогів. Всіх хочу привітати з цим святом. Хочу від щирого серця, від усіх учнів, від усіх мешканців селища Панютине подякувати вам за вашу таку благородну, саму благородну працю, побажати вам здоров'я, побажати вам здібних учнів, своєчасної заробітної платні і миру. Також ми з вами присутні сьогодні на святі сторіччя нашої другої школи Панютинської. Це наша перлина, це наша гордість, одна із найстаріших шкіл у місті, у районі. Хочеться у цей день, щоб ми згадали усіх тих людей, які кожен у свій час уклав цеглину у цей храм науки, від перших директорів, перших вчителів, Кузнецова Петра Михайловича, першого директора цієї школи, Лісової Дори Філіпани, Найпак Валентин Сергійович, присутній на нашому святі, один із директорів цієї школи, Довженка Тетяна Іванівна, Колту Наталя Леонідівна, Олена Леонідівна, ну і сьогоднішній наш директор. Ми вам бажаємо, по-перше, здоров'я і бажаємо особливо сучасному педагогічному колективу, щоб у вас завжди були наповнені класи, щоб ваші приміщення були наповнені галасом учнів. Ще раз вам здібних учнів, щоб вони були достойні тих випускників, які вже закінчили цю школу, які зараз займають високі пости, які є гордістю з трудових колективів. Всього вам найкращого зі святом вас, Наталя. Від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, від нас, Інна Олександрівна, від нашого комунального підприємства, управління благоустрою території, це наш скромний вклад, може, вікно вам багато чого потрібно, на жаль, в сучасному світі держава не завжди зможе задовольнити всі потреби навчальних закладів. Також в цей день хочу від імені депутатів, від себе особисто, від нас, Інни Олександрівни, подякувати всім меценатам, спонсорам, всім благодійникам, які допомагають благородній справі освіти наших дітей. Юрій Іванович Петренко вже їх називав, але частково, да. Це і локомотивне депо, і промайданчик. Юрій Васильович Хмельовський присутній на цьому святі. І профсоюзний комітет «Укрспецвагон», і адміністрація «Укрспецвагон». Всі намагаються допомагати всім. Огромне спасибі. Депутати, кандидати в депутати, всі розуміють, що діти – це наше майбутнє. Всім дякую ще раз. Школа зі святом, вчителя, з Днем працівника освіти. Здоров'я всім і миру. Слово для привітання надається начальнику відділу освіти Лозівської міської ради Інденку Олегу Олександровичу. Шановні учні, шановні педагоги, працівники Панютинської загальноосвітньої школи номер 2, шановні гості, дійсно, статистика, яка щойно прозвучала, говорить про багато. Адже за кожним дзвінком, за кожним уроком тепло вчительської душі, прагнення до навчання і до набуття нових знань. І зрозуміло результат.
ми знаємо і впевнені, що за 100 років Панютинська школа тільки набула своїх висот на сьогодні. Завтра в неї щасливе і впевнене майбутнє. Вона дійсно як ніяка інша на сьогодні, якби це дізналися від результатів поздоровлені, ви дізнаєтесь, вона сьогодні найзабезпеченіша в плані комп'ютерної техніки. Ну і впевнений в тому, що педагогічний загал, а він тут традиційно високопрофесійний, зробить все, щоб наступні 100 років Панютинська номер 2 була знову ж таки, як завжди, на передовій освітньої галузі міста і селища. Користуючись нагодою, дозвольте нагородити грамотою Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації колектив Панютинської загальноосвітньої школи перших і других ступенів номер 2 Лозівської міської ради Харківської області за значні досягнення у реалізації державної політики в галузі освіти, навчанні і виховання підростаючого покоління та з нагоди 100-річчя з дня заснування навчального закладу. Директор департаменту Павічев. Дозвольте вручити почесну грамоту директору. Не можемо ми, не використавши можливість, подякувати викладачам даного закладу. Тож, грамотою відділу освіти нагороджується Довженко Тетяна Іванівна, вчитель української мови та літератури Панютинської загальноосвітньої школи номер 2 за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, ваговий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Нагороджується Довженко Оксана Олександрівна, вчитель української мови та літератури Панютинської школи номер 2 за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Здрасте. Нагороджується Мудра Валентина Володимирівна, вчитель початкових класів Панютинської загальноосвітньої школи номер 2 за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Нагороджується Остапчук Наталія Валеріївна, вчитель математики Панютинської школи номер 2, за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Нагороджується Шуліка Андрій Євстахійович, вчитель історії Панютинської загальноосвітньої школи номер 2, за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Нагороджується Чуянова Оксана Олександрівна, вчитель початкових класів Панютинської загальноосвітньої школи номер 2 за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Хай вам щастить довгих років вам життя і зрозуміло щастя. Вітає творчий колектив будинку науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон». Невеличка,
снігом синє море прокладає собі путь, і малі струмки прозорі всі мені все отдають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні тіла не квітучі, так у нас на Україні від року школа має, та все молодіє, та все процвітає, бо спонсори гарні і друзі надійні дають допомогу постійно потрібну. Надаємо слово нашим вірним друзям. До слова запрошується представник державного підприємства «Укрспецвагон». Уважаемые учителя, дорогие ученики, гости. Сегодня праздник. Праздник не только в селе Хлебное, но во всем поселке. Сегодня мы празднуем 100 лет этой школы. Это маленькая школа, но дорогая. Конечно, я здесь не учился. Я учился в школе номер один. Но вся моя, так сказать, профсоюзная жизнь и работа, так как я представитель совета школы, связана с этой маленькой школой. Я не буду вас долго задерживать. Я хочу сказать следующее. Здесь работают люди, у которых хорошая и чистая душа, которые с любовью отдают все, что у них есть. И я пожелал бы педагогическому комитету, коллективу продолжать так работать, стремиться добиваться всего самого наилучшего. Потому что детки, они все одинаковые, что в школе номер один, что в школе номер два. С праздником вас, дорогие учителя, еще раз. Знаете, мы, ну, со школой мы знакомы не так давно, но мы больше были знакомы с Лазовским интернатом. И когда, ну, он по многим причинам был расформирован, мы огорчились. Как же так, мы не будем ездить в Лазовую? Но Светлана Федоровна напомнила о нас, и она нам позвонила. И говорит, приезжайте, познакомьтесь с школой, в которой я работаю. И мы приехали, и мы потонули в очах детей. Потому что в этой школе просто это какая-то изюминка. Это открытые глаза детей, это открытые глаза преподавателей. Это потрясающий совместный учительско-ученический коллектив.
Мы бываем здесь на праздники, мы общаемся с детками, с их родителями. Мы просто потрясены. Наше сердце очень сильно полюбило эту школу. И нам так хотелось, мы знали, что будет 100 лет, мы знали, что это просто потрясающая дата. Мы изучали историю школы, и мы потрясены тем, что делалось в стенах этой школы. Во время войны здесь кормили, во время войны здесь приютили. И сейчас дают приют тем, кто едет из зоны АТО. И здесь учеников уже столько, сколько лет в школе, так? Да? Да? На сегодняшний день уже, да? 100. И это просто что-то потрясающее. Очень хочется пожелать этой школе роста, умножения, чтобы она не заканчивалась 9 классом, чтобы в ней были все 11. Я верю, что из стен этой школы, просто их, может быть, сегодня нет, вышли хорошие люди и профессионалы своего дела, и просто люди, открытые сердцем. И мы приготовили такой, может быть, по харьковским меркам не очень большой подарок, скромный подарок, но мы сегодня привезли один ноутбук и 14 компьютеров. И помимо этого, в этом принимали участие 3 IT-компании города Харькова. К сожалению, сегодня рабочий день они не смогли приехать, но еще мы привезли 300 энциклопедий. Участвовали в этом, поэтому нам очень хочется в дальнейшем еще прилагать и помогать этой школе. Светлана Федоровна, пусть ваш коллектив просто будет сохранен особым образом. То тепло школы, мы просто каждый раз, приезжая сюда, мы привозим это в Харьков и делимся теми фотографиями с людьми, которые хотят в этом участвовать. И желающих в вашей школе помогать возрастает. Я думаю, что скоро вы будете тут упрашивать место для расширения, да. Мы, можно пригласить, у вас есть потрясающий информатор, Евгений Юрьевич, информационный просто наш уже партнер, потому что, вот это особенный такой подарок лично, для того, чтобы вы обучали, да, в школу, да, для того, чтобы вы обучали. Частичка маленькая, техник, которую мы уже выгрузили. Я могу попросить махнуть рукой, просто махнуть мне рукой тех, кто уже учился в этой школе и кто учится. Вы учились и вы учитесь в одной из самых лучших школ. Цените это. Это что-то незабываемое, это потрясающее. Каждый раз, когда мы сюда приезжаем, мы просто здесь купаемся в любви, в мире, в благополучии. Это мы уже постараемся вам помочь. Пусть Бог хранит вашу школу, и пусть она созидается. Спасибо вам большое, что мы имеем такую возможность быть участниками вашей жизни. Слово надається начальнику Панютинського промайданчика Шебелицького лінійного виробничого управління магістральних газопроводів «Харків-Трансгаз» Хмілевському Юрію Васильовичу. Уважаемые присутствующие, все, кто имеет отношение к школе, которая 100 лет, учителя, ученики, родители, приглашенные, всех вас поздравляю с юбилеем школы. 100 лет для человека – это возраст, как для школы, пока там есть детки, пока есть первоклассники, школа возраста не имеет. Она всегда в одной паре, должна процветать. Учителей хочу поздравить с наступающим Днем Учителя, пожелать им счастья, здоровья, благополучия, спокойствие, всего хорошего, что можно пожелать от всей души. Школе из области фантастики пожелать капитального ремонта зданий, из большей фантастики, это новое светлого здания школы. То, что отметили приезжие гости, для меня тоже всегда школа была. Хочу вам пожелать реальное пожелание, храните тот дух вашей школы, который есть. Для меня вторая школа всегда была домашняя, семейная, немножко наивная, добрая, куда приедешь, как одна семья живет. Это я хочу вам пожелать, чтобы это сохранить. С праздником вас всех, всего вам хорошего. Дякуємо. До слова запрошується громадський діяч, письменник, журналіст,
Устинов Олександр Володимирович. Шановні мої земляки, ми з друзями-меценатами вирішили так, оскільки книга є джерелом знань, а та людина, яка знає історію рідного краю, є патріотом, вирішили подарувати мою книгу своїм кращим другом, який є меценатом, волонтером особливо, Сергій Івановичу Шахматенко, школі на день сторіччя, мою книгу «Гордість моя Панютина». Мені думається, що буде цікаво діткам та й всім. Тираж цієї книги на всіх працюючих і ті, що навчаються. Зі святого, шановні, здоров'я, всього вам самого кращого. Слово для привітання надається депутату Харківської обласної ради Карасюку Миколі Петровичу. Як колишньому вчителю, мені дуже приємно вітати колег-вчителів, учнів, батьків з таким чудовим святом. І випало в такий чудовий день, видно, навіть небесна канцелярія знає про те, яка чудова Панютинська школа номер 2, або Хлібнянська, кажуть. Я не викладав в цій школі, але деяких учнів, коли в 90-ті роки працював в Панютинській першій школі, вчив, і я сподіваюся, що все-таки доклав до тієї частки знань, яку зробили вчителі цієї школи, також і свій невеликий внесок. І хочеться, щоб вони пам'ятали свою рідну школу, своє село, своє селище, досягли в житті великих успіхів, щоб дійсно було над ними мирне небо, і ці всі негаразди швидко пройшли, які є. Ну, не хочеться бажати фантастичних, ми знаємо, в яких ми умовах живемо. Все-таки, щоб збереглося те найкраще, все, що є. Щоб хоч потрошку, ну, все-таки росла заробітна плата. Щоб умови життя вчителів, учнів були найкращі. І щоб цифри отут, які є 100, і надалі відзначались, і були і 110, і 120, і 150, і 200. Нові покоління відзначали в кращих умовах. Ну, я не маю благодійних фондів, як кажуть. Дуже скромні я також, ви розумієте, вчителі. Але щоб не ходити на таке свято з пустими руками, тут знають директори, які сидять, що в мене звичка дарувати книги. Я принципово вважаю, що інтернет-залежність – це все-таки зло. Він повинен бути слугою, а в нас ми знаємо, що є багато дітей, які приховані до цього досягнення науки і техніки. Тому я дарую книги, ну не 300, я приєдную до тих 330 науково-популярних і художніх книг, які хочу зараз вручити директору. Вдячні вам за підтримку, адже в наш час це о як непросто. Вас вітає творчий колектив будинку науки і техніку державного підприємства «Укрспецвагон». Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Карі піченьки,
небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні горе полонини, так нехай же Україну легко мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні горе полонини, так нехай же Україну легко мине. Небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Слухайте, увага, стала слушна мить. Школи історії зараз прозвучить. Ця історія разом із історією села Хлібне була зібрана по крупицях нашим вчителем історії Трушом В'ячеславом Олександровичем. Перші спогади про нашу школу та її директора Кузнєцова Павла Михайловича датуються 1914 роком. Тоді тут було 4 класи, а працювали 2 вчителя. Продовжив його справу Качан Іван Федорович. У 1943 році підіймала з руїн заклад лісова Дора Пилипівна. А коли вона перейшла працювати в Панютинську школу номер 1, з війни разом з дружиною повернувся Клименко Іван Федорович, офіцер, учитель історії. 21 рік він господарював у школі, а потім громада обрала його головою селищної ради. Очолив школу його заступник Божко Василь Падійович. Прийде в школу о 4 годині ранку, відразу почне розпалювати плитки, поки прийдуть вчителі і учні на уроки, а в класах уже тепло і затишно. У 1979 році він пішов на заслужений відпочинок. На зміну йому прийшов молодий, енергійний і відповідальний керівник Найпак Володимир Сергійович, Валентин Сергійович. Він був і за директора, і за завуча, і за завгоспа. Валентин Сергійович почав переобладнувати класні кімнати під кабінети. Збагатив школу наглядними посібниками, спортінвентарем. У нашій школі на той час була багатюща матеріальна база. Був навіть кіноапарат. Діти залюбки дивилися кінофільми з усіх предметів. Провів Валентин Сергійович і водяне опалення в обох корпусах школи. В довгих 17 років керував він школою, віддавав роботі свій талант і вміння. Валентине Сергійовичу, доповніть, будь ласка, нашу розповідь. Добрый день, уважаемая громада, уважаемые коллеги, уважаемые учащиеся, которых я давненько не видел, все выросли, приятно вас увидеть. Вы знаете, у меня такая миссия, которой я несколько дней думал о том, с чего же начать. И у меня миссия такая, что я, наверное, должен отчитаться о тех директорах школ, которых сейчас нет с нами. И как историк, я хотел бы вам немножечко вас познакомить с одним письмом, которое пролежало у меня. Получил я это письмо где-то 80-х годов, и я уже думал, если я вас не познакомлю с этим письмом, это будет слишком неправильно. Хотел, тут отмечалось о том, что школа наша отмечает 100 лет. Да, действительно 100 лет. Кто написал письмо? Я вы догадаетесь. Пишет человек. Дорогие ребята, дорогие учителя, сердечно благодарю вас
за добрую память о моих родных народных учителях. Павел Михайлович Кузнецов 1878-1956 года рождения и Надежда Федоровна Кузнецова 1892-1959 годов. Школа хлебная была открыта в 1898 году. Состояла она из двух комнат. Комнат трудно назвать. Это темные, тесные помещения. Одна комната, или будем называть ее классом, находился в сборке. Остановки этого помещения находятся на вашей улице, возле ЖД «Полотна». Как раз вот мы стоим возле этого здания. Сборкня – это помещение, где находилось управление деревней Хлебная, староста, писарь, десятники и так далее. Рядом с классом была холодная. Это комната с решетком на окне, куда приводили нарушителей порядка. Часто их били десятки. Второй класс был в хате крестьянина Шеремета. Вот как раз у нас хата крестьянина Шеремета. В единственное окно класса часто заглядывали телята, собаки. На подоконник прыгали куры. Все это проводило восторг учеников, малышей. А моя мама, 18-летняя учительница, не знала то ли сердиться, то ли присоединяться к общему веселью. А кто мама была? Это пишет сын, Борис Кузнецов описывает своих родители. Это письмо пришло нам в 80-м году. Здесь отмечалось, что школа 100 лет. Да, 100 лет. Но я хотел бы вас просто напомнить о том, что 100 лет – это 100 лет зданию, которое вот здесь построено. Что пишет сын? Крестьяне Хлебной понимали, что в таких условиях продолжать учебу их детей не можно, нельзя было. В 1914 году на общем собрании, на сходке, было решено построить совместно Павлоградским земством, а Хлебная входила Павлоградский уезд, новую школу. Стройка шла по методу народной стройки. Все сами понимали, не построит. Никто не построит. Земство помогло материалами, чертежами. Был прислан техник-строитель. В 1914 году, в трудное время, шла Первая империалистическая война, и многие учеников, отцов, старших братьев взяли на фронт, и многие были уже сиротами. Школа была центром общественно-культурной жизни. И так дальше. Вот это письмо сына Кузнецова Бориса. После Кузнецова, где-то в 30-х годах, на смену Кузнецовым, а Надежда Федоровна перешла работать учителем русского языка в первую школу, а и Кузнецов, и Кузнецова, они в свое время закончили гимназию, а гимназия давала право работать в начальных школах. Она перешла, а Павел ушел на пенсию, и на смену им пришел Качан, который руководил школой до войны. Я хотел бы тут, сегодня я шел в школу, а меня спрашивают дети: Валентин Сергеевич, куда ты собрался? Я говорю, что у тебя в этом? Вот фотография 1912 года, где на фотографии дети и вместе с Кузнецовыми. Здесь есть и фотография Качана, но я думаю, займу у вас очень много времени. Я хотел бы остановиться на периоде. Я хотел бы остановиться на периоде после войны. Даже не после войны, а военный период. Как отмечали жители поселка Понютино, в частности и мать моя, школа начала свою работу 1 октября 43 года, а в сентябре, 15 сентября, была освобождена. Хотел напомнить имена, кто в том 40 далеком 43 году
начал работать в нашей школе. Это Лисовая Дора Филипповна, Бабенко Галина Федосеевна, Гречка Сиянина Алексеевна и Соляник Екатерина Андреевна. Отмечалось то, что, несмотря на то, что 12 раз тут проходили боевые действия через наше село, школа сохранилась, здание школьное, в очень хорошем состоянии. Даже сейчас вы можете пойти посмотреть, кафель на месте, полы на месте. Ну, одно, конечно, пришло в негодность, это окна. Дальше, Лисовая Дора Филипповна возглавляла эту школу до 1950 года. С 50 года эту школу возглавил Иван Федорович. Вот, при Иване Федоровиче школа стала семилетней школой. Семилетней школы. Уже отмечалось, что Иван Федорович 17 лет проработал. Затем школу возглавил Василий Фадеевич. Ну, после Василия Фадеевича 79 по 96 годы пришлось возглавлять мне этот коллектив. Ну, что вам сказать? Ну, пацан, 29 лет. Я пришел в этот коллектив. Лариса Александровна улыбается. Хотел сказать о том, что все были молоды, молоды, всем было примерно 30-32 года. Коллектив был боевой. Сплоченность опыта, вот, и молодости. Ну и хотел бы сразу отметить, что большую помощь мы получали от завуча того периода Котенко Елены Петровны. Все с благодарностью вспоминают Котенко Елену Петровну. Дальше, Насконина Алексеевна, к сожалению, она не смогла прийти по состоянию здоровья. Дальше, Шульгеда Мария Клементьевна, читала математику. Иванченко Ольга Ивановна, читала русский язык. Ольга Алексеевна вместе со мной пришла в 79 году, и вот такая уже выросла интересная барышня. Вот, у нас головы себе, а тут девчата такие красивые. Татьяна Ивановна Довженко пришла, я ей сегодня в Кипише сказал, пришла и пидовить селя. Это человек, который проработал в этой школе всю жизнь. У нее там две записи, пришла и ушла, больше там у нее записи не будет. Директором, правильно. Нужно отметить Шкаляренко Асю Алексеевну, которая тоже там чуть не убила разрывы, вы понимаете, уголь плохой, топить нужно было день и ночь, а пожарники запрещали топить. Ночью ни в коем случае нельзя было. Вот, чуть это маленькое здание в свое время тоже не сгорело. Были проблемы. Но как бы там они ни было, коллектив решал эти проблемы. И они были решены в целом. Тогда занимались учебными классами. Наверное, вот коллеги знают, кто там постарше. Учебные классы были... делали технические средства обучения, тогда нужно было обязательно, в то время о компьютерах мы даже не думали, что там интернет будет, какие-то компьютеры и так дальше. Вот, ну что, с одной стороны, конечно, мне было тяжело, потому что я сейчас руководителю вот рядом стоит, завидую. Тогда был директор и приставки зауча, и все. А сейчас есть и заучи, и директор есть, и завхоз есть, и так далее, и так далее, и так далее, и так дальше. Ну и самое основное, что школа существует и выпускает достойных выпускников. Мне за 30 лет работы в образовании, ну, не встречалось плохих учеников. Всегда я находил с ними общий язык, и я с теплотой отзываюсь о тех учащихся. Зрительно, может быть, я всех помню, своих выпускников. По фамилии, может быть, забыл, но имена всех помню. Даже сейчас могу вот так вот на выбор назвать. 96-й год. На смену мне пришла Татьяна Ивановна. Вот. Что, да, и по школе хотел, что я сказать. Вот все считают, ну что, такая маленькая школа. Но я вам скажу одно. На таких маленьких школах держится, наверное, все образование нашей Украины, да не только Украины, бывшего Советского Союза. Я хотел бы отметить, может, кто знает, а кто, может, и не знает, о том, что Садовничий Виктор Антонович
Вы знаете, наверное, кто это. А кто не знает, я подскажу. А в том, что это ректор МГУ. Он закончил такую школу маленькую, это Краснопалубку номер один. И был у него директор Линао. И вот при помощи мела и тряпки он стал профессором, доктором там наук и так далее, так далее, так далее. А что, без всей регалии. И возглавил Московский университет. Вот что дает такие маленькие школы. Ну и в заключение, что я пожелаю. Пожелаю коллективу творческих успехов, терпения. Вот. Да, и по шефах. Я хотел сказать, отметить Юрия Васильевича. Дай Бог ему здоровья. Сколько я к нему не обращался, и сейчас к нему обращаются, никогда он ни в чем не отказывал. Но это...